Представники територіального центру комплектування та соціальної підтримки автомобілем збили велосипедиста. Інцидент трапився у селі Ралівка, що на Самбірщині. Чоловік нібито не хотів пред'являти документи військовим та використовував щодо них нецензурну лексику. Відтак люди у формі вирішили не відпускати військовозобов'язаного, а впіймати його. Чи вдалося? Дивіться далі. Військові з ТЦК на автомобілі темного кольору намагалися наздогнати чоловіка, який їхав велосипедом. Неподалік містка машина підрізала велосипедиста та збила його. Чоловік разом із двоколісним впав на асфальт, а транспортний засіб переслідувачів з'їхав в кювет. Миттю з автомобіля вийшов представник територіального центру комплектування та побіг за велосипедистом, який накивав п'ятами у невідомому напрямку. Подія трапилася в селі Ралівка. Це за декілька кілометрів від Самбора. На офіційній сторінці Львівського ОТЦК та СП уже відреагували на інцидент. На прохання військовослужбовців РТЦК пред'явити документи громадянин почав викрикувати нецензурну лексику, ображати військовослужбовців, поводитися зухвало і агресивно. Далі громадянин почав втікати на велосипеді. Військовослужбовці, які були задіяні в групі оповіщення, є учасниками бойових дій і на службу в РТЦК переведені з бойових частин. Не справившись з емоціями, вирішили переслідувати втікача. Відтак догнали і намагалися перегородити йому шлях. Однак тому вдалося втекти. Служба зв'язків з громадськістю Львівського ОТЦК та СП.